Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні ми вирішили вам показати ремонт і обслуговування секатора під номером 10107 від компанії Льове. До нас регулярно на сервіс потрапляють різного типу секатори, але і від клієнтів регулярно поступають питання по обслуговуванню секаторів. Перш за все, секаторів з ковадилцем, а по-друге, секаторів такого ось типу. Цей секатор має специфічну конструкцію, яка має певні свої нюанси, плюси, мінуси, недоліки певні свої. Відповідно, про них в процесі якраз роботи я і хочу розказати. Конкретно цей секатор працює на лохиннику. Придбаний він був досить недавно, і власник повідомив нам, що цей секатор обрізав на лохиннику 25 тисяч кущів лохини. Тобто лохина 4-річна в нього. Відповідно, це приблизно 4-5 різів на одному кущі. Ніби досить великий об'єм роботи, насправді ж відносно невеликий. Пагони лохини є досить тонкі, тобто це є 4-річна лохина, тобто досить молода. І великої складної роботи він не виконував. 2 рази він власником був підточений, і зараз він нам його передав на повністю переточку, і цьому секатору також необхідно поправити контрлезо. Через вузьке зведення леза практично в ноль і тонкий кут заточки, конкретно секатори Льове ріжуть досить легко, поки вони є нові. Але цей момент, що лезо фактично не має підводу, має певний в собі недолік. Перш за все, він проявляється в тому, що лезо вибиває досить широку канавку на контрлезі. Це не є великою проблемою, контрлезо можна поміняти. Також така широка велика канавка набивається через те, що оцей секатор має поперечний люфт, і цей люфт дозволяє лезу лягати на контрлезо то в одному, то в другому, то в третьому місці. Відповідно, лезо прилягає не в одному місці до контрлеза, а в декількох місцях. Відповідно, вибиває досить широку об'ємну канавку. Тонке зведення леза на секаторі Льове не є певним недоліком, воно дозволяє легше різати, як я вже зазначив. Натомість, якщо порівняти з конструкцією леза секатора Фелко, наприклад, того самого 32-го, лезо є товстіше зведене, є досить чітко виражений підвод. І на початку секатор вибиває канавку ріжучою кромкою, а потім в певний момент він перестає спиратися саме ріжучою кромкою в ковадилце, а спирається саме підводом. Тобто попадає в ту саму канавку і спирається підводом, а не ріжучим лезом. В певний момент вибивання канавки на Фелко, воно зупиняється. Тобто з тим самим об'ємом роботи канавка виходить значно меншою. Трошки товстіше зведене лезо і те, що на ньому є підвод, робить прорізання тканини трошечки важчим. Льове поки новий ріже легко, потім формується точно такий самий підвод. Цю канавку на контрлезі можна просто сточити, вирівняти контрлезо, і далі цей секатор буде точно так само нормально працювати. Для того, щоб розібрати цей секатор, нам знадобиться ключик на 8, або в даному випадку головка. Якщо буде необхідність знімати контрлезо, ми використаємо хрестову і шліцеву викрутку. Для того, щоб нагострити його, ми використаємо алмазний брусочок. Для змащування є фірмова змазка і спрей для очистки секатора від бруду. Секатор зараз є відносно гострим, але тим не менше за рахунок цієї канавки він ріже вже досить погано. Перш за все, недоліком є те, що він досить сильно чавить кору і залишає досить серйозне пошкодження на частині рослини, яка залишається на рослині. І через ту набиту канавку тонкі гілки можуть секатором трошки не дорізатись. Перш за все, розбираємо секатор. Головкою номер 8 розкручуємо гайку. Виймаємо осьовий, розводимо секатор і обережно виймаємо лезо з контрлеза. Далі необхідно все почистити. Використаємо Фелко 981. Цей засіб дуже добре очищає і досить зручно ним користуватися. Нанесли засіб для очищення, почекаємо хвилинку і протремо. Протираємо інструмент. Також важливо зсередини вичистити бруд. Витираємо осьовий. Інструмент є чистим. Далі дивимося на контрлезо. Якщо контрлезо є сильно вибите, розбите, його можна просто замінити. Щоб його замінити, шліцевою викруткою з одного боку контримо оцю гайку, з другого боку розкручуємо гвинт. Це контрлезо міняти, в принципі, поки що не потрібно. Ми його обережно сточимо до рівня низу канавки, і воно ще, можливо, 1 рік нам прослужить. Робимо ми це дремелем, можна це також зробити круглим напильником. Бачимо, тут частину ми зняли і добре видно, як вибита канавка. Дуже цікаво, помітно, що канавка ось тут є широкою, тут вона вущою стає, а на кінчику вона знову є широкою. Це означає, що кінчик леза постійно трошечки туди-сюди вигинається.
Грубо ми зняли, поставили на дремель тонкіше полотно і продовжуємо. Ми вибрали канавку практично повністю, немає сенсу її знімати до кінця, і так лезо досить швидко наб'є нову. То ми вибрали її повністю, бачимо лише слід, де вона була. Наступним кроком нам потрібно зняти трошки оці кути, тобто зробити ковадлце трошки вущим, так як воно було новим. Продовжуємо. Ми зняли фаску з одного боку і знімаємо фаску з другого боку на ковадлиці. Перевіряємо, чи немає якихось гострих кутів. Гострих кутів немає, ковадлице ми підформували. Точно таку саму процедуру можна зробити і напильником, тільки це буде просто суттєво довше. Наступне, що нам необхідно зробити, це заточити лезо. Якщо буде необхідність замінити лезо, необхідно випресувати ось цю втулку, яка є втулкою осьового, і зняти лезо. Потім впресувати нове, впресувати втулку. Для того, щоб заточити лезо, знімати його зараз немає необхідності. Ми маємо доступ до всієї ріжучої кромки, можемо спокійно провести цю процедуру і без зняття. Беремо алмазний брусочок Felco, цим брусочком проводимо заточку. Проводимо заточку симетрично з одного боку на 20 градусів приблизно і з другого боку приблизно так само на 20 градусів. Сумарний кут ми отримуємо десь в районі 40 градусів. Ставимо на край стола і заточуємо. Лезо ми заточили. Я використав алмазний брусок від Felco 903. І ДМТ-брусок теж алмазний, з тонким алмазом десь порядка 3-4 мікрон. Оскільки лезо було практично нове, його переточити алмазним брусочком було досить просто. Якщо лезо буде старшим, з більшим підводом або з серйозними пошкодженнями, необхідно буде використовувати вже професійний інструмент для гостріння лез. Видно сліди тертя на корпусі з одного і з другого боку. Там, де секатор треться, необхідно нанести невелику кількість маски. Також невелику кількість маски наносимо на пружину. Збираємо секатор. Відверто кажучи, цей секатор є досить архаїчним зі своєї конструкції. Тобто це конструкція, якій по суті є більше 100 років. І в того самого Льови є значно кращі, сучасніші секатори. Та сама серія 8 секаторів, які значно комфортніші в обслуговуванні і, як на мене, значно надійніше працюють. Ставимо на місце осьовин, несемо невелику кількість маски на нього і з лівого боку секатора вставляємо його всередину. Все, з цього боку накручуємо гайку. Гайка є асиметрична і ось цим виступом ми закручуємо всередину. Закручуємо гайку. Пробуємо, як секатор відкривається-закривається, чи немає люфта. Зараз люфт дуже великий. Спробуємо трошки підтягнути. Ще є. Ще підтягнемо. Люфта практично немає. Секатор ходить більш-менш нормально. Вибрати люфт повністю ми не зможемо, тому що тут немає як такого осьового, немає шайби осьової, а поверхні тертя є дуже великі, тобто велика площина нижньої ручки, велика площина, відповідно, верхньої ручки, труться одна об другу. Відповідно, якщо ми виберемо весь люфт, секатор перестане нормально відкриватися. Нам потрібно все ж таки зробити так, щоб він працював і самостійно відкривався. А на великий люфт, нічого ми з ним не зробимо. Секатор ми зібрали, він є готовий до роботи. Приберемо рештки сайвої змазки, щоб вона нам не заважала. І попробуємо, як він ріже. Пробуємо з цього боку. Бачимо, що секатор все одно лишає невеликі пошкодження, тому що це є секатор з ковадлицем, від цього ми нікуди не дінемося. Єдине, що ріже він значно легше, ніж це було на початку. І нормально прилягає, в ковадлиці немає канавки. Цей секатор ще сезон нормально попрацює. Далі, ймовірно, необхідно буде замінити ковадлице, можливо, лезо. Це буде видно по роботі. І наостанок хочу резюмувати. Цей секатор є вже користований. На його лезі вже немає оцього захисного тефлонового покриття. Воно досить швидко стирається. І оскільки ми його переточували, тобто 2 рази його власник переточував, зараз я це зробив, на ньому є вже частково зношене лезо і сформована фаска. І от зараз, за рахунок того, що немає покриття і сформована фаска, секатор ріже значно важче, ніж ріже новий. Порівняємо різ з новим секатором. Візьмемо новий такий самий і попробуємо, як він ріже.
Новий секатор ріже надзвичайно легко. Ми це бачимо. Секатор, який пропрацював фактично один сезон, заточений секатор, обслужений секатор, ріже суттєво важче. Щоб ви не подумали, що секатор є тупий, попробуємо порізати нездерев'янілу деревину. Візьмемо гілочку. Як бачимо, він ріже дуже добре. Він є насправді гострий, причому ми бачимо, що він обрізає легко навіть листки. Секатор є гострий, але за рахунок того, що вже сформувався підвод, за рахунок знятого тефлонового покриття, він ріже значно важче. Це не є недоліком секатора, це є абсолютно нормально. Будь-який секатор з ковадилцем, який буде точитися, буде саме так різати. Просто не звертайте увагу на певні маніпулятивні речі з точки зору виробників, в тому числі великою мірою китайських виробників, які покривають леза секатора покриттями, роблять зведення дуже тонким. І коли новий секатор він ріже дуже легко, вам здається, що він так і буде різати завжди. Насправді ні, він не буде так різати завжди. Він дійде досить швидко до нормального робочого різу і буде в такому стані, в такому вигляді і з таким самим зусиллям різати дуже довго. Отже, в цьому відео ми показали, як правильно обслужити секатор з ковадилцем, як заточити лезо, як поправити контрлезо. Цей секатор ми відправляємо нашому клієнту, і я впевнений в тому, що він прослужить йому ще багато років. Дякую за увагу.